Комітет Генеральної асамблеї ООН підтримав проєкт посиленої Кримської резолюції. Це вже 5-й за останні 4 роки оновлений та посилений документ. Готували його спільно з правозахисниками та меджлісом кримсько-татарського народу. В ньому фіксуються всі злочини окупаційної влади на півострові, тортури, незаконні арешти, насильницькі зникнення, переслідування за віру, призов до війська окупанта та інше. Додано поняття окупаційна влада Росії. Засуджується злочинна колонізація півострова. Резолюція також вимагає від Москви припинити грубі порушення прав українців та кримських татар і забезпечити доступ правозахисників на окупований півострів. Втім, ключовим оновленням є заклик світу об'єднатися задля тиску на країну-окупанта, кажуть в українському МЗС. А остаточне схвалення від Генасамблеї ООН документ отримає в грудні. Наші акценти розставлені на спробі Росії як держави-окупанта змінити Крим демографічно, етнічно і ментально, залякуючи через систематичні переслідування, асимілюючи через насаджування російського громадянства і ненависть до України і її громадян, колонізуючи через масове переселення на півострів своїх громадян і витіснення наших людей з півострова. Самі ж окупанти резолюцію назвали брехливою. Так, зокрема, висловився так званий представник окупованого Криму при президентові Росії Владимирі Путіні Георгій Мурадов. А постійний представник України при ООН Сергій Кислиця зауважив, що через окупацію півострів покинули понад 45 тисяч людей. Це є лише частиною похмурої картини, що колись була гостинним українським півостровом. За підрахунками, 45 тисяч осіб вже покинули Крим, а держава-окупант переміщує до Криму власне населення всупереч Женевських конвенцій і протоколів.